все зручно, прийняли, все добре, взагалі дякуємо велике. Алла Бохан з Яскадовська, котрий нині перебуває під тимчасовим контролем російських військ. Про транзитний хаб «Я Херсон» разом із знайомими дізналися під час реєстрації у логістичному центрі у Запоріжжі. Тут переночували та готуються рушити до Західної України до родичів. Вчора приїхали, все не можна, там «Русський мір», пісні ці співають, кажуть, нам дітей будуть забирати. Ну, все дуже страшно. Це коли ти їдеш по місту і бачиш бігборди, на яких зображений російський стяг, цей триколор клятий, і діти в українських вишиванках. Це просто дійсно жахіття. Постійні вибухи, постійні перевірки. Тобто ти не знаєш, ти вийдеш в магазин, чи ти повернешся додому, чи ні. Волонтер транзитного хабу Артем розповідає, щодня кількість людей з окупованої Херсонщини не зменшується. Першочергове завдання працівників хабу – дати людям відпочити з дороги та нагодувати. Потім зранку ми їх реєструємо, вони заповнюють ось таку анкету, тобто це реєстрація людей для подальшого їх розселення. Ось. І потім дізнаємося, куди вони саме хочуть поїхати. Тобто якщо це Львів і ось міста, які є у маршруті цього потягу. Ми їх відправляємо на автобусі до вокзалу, де вони вже можуть поїхати на цьому евакуаційному безкоштовному потязі далі. Керівник хабу «Я Херсон» Роман Головня каже, завдяки проведенню роботи із благодійними фондами та волонтерами для вимушених переселенців тут створені необхідні умови, які можуть дозволити людям соціалізуватись у найкоротші терміни. Їх тут годують, вони можуть тут поспати, прийняти душ, ну, повністю вплоть до того, що зайнятися спортом. Тут працюють соціальні працівники, безпосередньо в цьому хабі зараз працює вже 9 осіб. Планується, якщо потрібно буде, ми збільшимо його, збільшимо цю кількість осіб, надаємо повну соціальну підтримку, допомогу по документам, відновлення реєстрації, допомагаємо з трансфером, організований трансфер як до евакуаційних поїздів, так і безпосередньо до автобусів, які відправляються по всій Україні. Тобто ми фактично людей хочемо помістити в таке середовище, де вони відчувають, що вони потрібні і що в них немає, що вони не виїхали, стикнулися з купою проблем, яку їм потрібно вирішувати. Всім нам необхідно зв'язувати зі своїми рідними, близькими, хто залишився на тій території, вони повинні отримувати інформацію, що вони ж бояться просто, вони не знають, куди так їхати, до кого. В них необхідно доносити, що їх тут чекають і є умови, за яких вони тут зможуть нормально жити, нормально працювати, їм допоможуть і їх не кинуть. Евакуюйтесь, особливо жінки з дітьми, особливо маломобільні, люди похилого віку. Іде важка зима. Нам потрібно допомогти вам врятуватися від холодів і від ворога, який буде лише більше і більше посилювати свій тиск на громади. За словами голови Херсонської обласної військової адміністрації Ярослава Янушевича, наразі з Херсонщини виїхало близько 50% населення регіону. Півмільйона людей. У черзі на виїзд з окупованих територій перебуває понад 20 тисяч жителів області. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.